Більше того, давайте подивимось, скільки часу буде це тривати. От ті, кого я знаю, кажуть, що поки будуть морози. І це найбільший показник буде того, що росіяни не хочуть закінчити війни. Це означає, ще раз кажу, що Росії боляче. Це точно не з гуманності Російської Так, Федерації, так. а це виключно завдяки нашим Збройним силам, які завдали їм теж болючі удари. Вони розуміють, що вони так само померзнуть, і вони просто не можуть протиставити щось там нашим Нептунам, нашим, скажімо так, іншим засобам, там діпстрайкам. Ну, і перекрити всі свої цивільні об'єкти, тому що вони там закривають військові свої об'єкти. Яка б скільки б не було ППО Російської Федерації, то ну таку територія в них теж дуже велика і закрити дуже складно. Тому а в нас вже дуже досвідчені ракетники і діпстрайкери, давайте їх так назвемо. Тому вони знаходять маршрути для того, щоб досягти своїх цілей. Погоджуюсь. Друзі, в мене прохання до вас. Ви зараз почали дивитися цей ефір. Ми працюємо. Підтримуйте канал, будь ласка, своїми вподобайками, коментарями, поширенням і підпискою. Підпишіться для того, щоб знати більше і першим отримувати. Не забувайте натиснути ще й на дзвоник. Це тоді будете інформуватися Ютубом про те, що вийшло нове відео. Зробіть це зараз, це 2 секунди. Не забувайте ставити вподобайку. Це не тільки ваша підтримка каналу і допомога йому жити і виживати разом з алгоритмом Ютубу. Ну і прокоментуйте, напишіть, що ви думаєте з цього приводу, а ще напишіть, як ви вважаєте. Існує ця кулуарна, не публічна, яку ніхто не хоче підтверджувати, домовленість, чи не існує? От саме, чи вважаєте ви, що так є, чи так нема? Далі подивимось, кого більше. Ну і напишіть, звідки ви дивитесь, як завжди. При всьому цьому тривають перемовини. Ми знаємо, що на днях повинен розпочатися наступний етап. Більше того, там будуть тільки росіяни і українці. Американці повідомили, що вони навмисно дистанціонуються від наших делегацій. При цьому Сполучені Штати поставили дедлайн по перемовинам. 15 травня. Хтось каже, ой, да коли це станеться? 15 травня – це майже завтра. Повірте, час швидко плине. Якщо не буде остаточних домовленостей, остаточних між Росією та Україною, то американці виходять з перемовного процесу і повністю віддаляються від теми через вибори у Сенат у листопаді цього року. Питання дуже просте. Американці кажуть, якщо республіканці, які сьогодні при владі, якщо ми заходимо в виборчий процес без вирішення проблеми війни в Україні, бо це для них стало вже проблемою, то тоді демократи будуть нас шпиняти по повній, ми будемо втрачати бали і голоси. А ми цього не хочемо. Ми просто вийдемо. Скажи мені, будь ласка, які взагалі реальні тоді перспективи цих перемовин? Бо мені здається, це тиск на нас, не на американців. Це перше. І Не на росіян ти маєш на увазі, да? Ой, так, вибач, мовка по Фреду. Це не американці тиснуть на нас, а не на росіян. Ну, бо я не бачу ніякого тиску на Росію. А друге, а чи є взагалі загрози от через подібні рішення Вашингтону для України? Слухай, я дуже сумніваюся, що американці вийдуть, і саме по цій причині, яку ти назвав, тому що сам Трамп звинувачував, ну тому що це буде інша війна, вони ж, мабуть, якщо вийдуть, вони там не будуть нам щось давати, да, буде давати Європа, але там, скажімо, ми будемо далі битися, але демократи перші їх, ну вибачте, до стінки поставлять, в угол зажмуть через те, що вони кинули Україну. От він тоді Байдена знищував просто в тому за Афганістан, коли Байден виводив звідти війська, і сам розповідав про те, що він закінчить цю війну за день, там за годину, за день, за 2, за місяць, а це вже буде там вже більше року, то повір, якщо ще він при цьому вийде, він просто покаже себе як неспроможним робити якісь речі. А його амбіції, коли він хоче там премію миру Нобелівську і розповідає, як він швидко закінчує війни. Я сумніваюся, що Трамп вийде. Можливо, він буде робити якісь речі там. Намагатися нас знову таки шантажувати, обмежувати нас по зброї, робити все, але просто вийти, як ти кажеш, дистанціюватися і сказати все, я не зміг. Ну, ти ж розумієш, що це не про Трампа. Тому я дуже сильно сумніваюся, що це буде історія розігруватись з ним. Те, що буде шантажувати, те, що буде тиснути на нас, те, що буде намагатися нам, скажімо так, продати свою безпеку за наші території, це факт, в це я вірю. Але те, що він просто розвернеться і піде, ні. Путін так само буде йому чимось там показувати світло в кінці
тунеля для того, що ось я от вже наче й готовий, але от дай території. Зараз віддамо території, почнуть говорити про там мову, про віру і ще про деякі речі. То точно знайдуть про що говорити. Тому я думаю, що якщо Трамп вийде, то це точно вибори будуть не на його користь. Я і Ну, так сумніваюся, що вони будуть на його користь. подивимось, бо дійсно, поки всі прогнози, Трамп втрачає рейтинг, республіканці втрачають рейтинг, демократи можуть взяти навіть не тільки Сенат, а й більшість Конгресі. І тоді величезні проблеми для Трампа, бо він не то тільки втрачає свою моновладу, яка ми бачимо взагалі негативно діє на будь-яку країну, а й може отримати те, про що каже спікер Палати представників Джонсон, що тоді демократи будуть намагатися висловити імпічмент Трампу, і може, що термін його перебування у владі закінчиться 2 роками. Таке теж може бути. Більшість непопулярних, відверто непопулярних податкових вимог міжнародних партнерів вирішили об'єднати в одному законопроекті. Однак для його ухвалення уряду доведеться йти на компроміс з народними депутатами, які сьогодні не дуже хочуть голосувати за ті речі, які пропонує уряд. Так, це в багатьох питаннях дуже непопулярні рішення. Мова йде про багато вимог: від скасування пільг на міжнародні посилки до підвищення військового збору до 5%, але не на рік чи 2, чи до кінця війни, а назавжди. І там є ще питання ПДВ для ФОПів. В общем, величезна кількість всього, що дуже не подобається українцям, і, до речі, дещо дуже шкідливо. Наприклад, питання ФОПів взагалі дуже шкідливо. Так от, тим більше, це не можна проігнорувати. Депутати будуть на шпагаті, тому що Євросоюз навідріз відмовляється надавати Україні 90 мільярдів євро допомоги, якщо Україна не домовиться про нову програму співпраці з МВФ, Міжнародним валютним фондом. Да, ти прав, що це якраз не уряд, це якраз МВФ, його вимоги до того. І там у МВФ іде питання там щось про 8 мільярдів, але вони підв'язують під це оці 90 мільярдів, які нам виділила Європа на допомогу війни. Да, і тут питання, що уряд буде намагатися, знову ж таки, це тільки ще немає цього законопроекту, як такого, там хочуть там його готують. Готують, да, як скажімо так, за інформацією. Але це дійсна історія, яку нас наші західні партнери намагаються змусити прийняти і воєнний збір, щоб був постійний, а не тільки на момент воєнного часу. Просто до кінця на законодавчому рівні. Ти поясниш, що це на законодавчому рівні. Так. Війна закінчиться, по закону він повинен повернутися до... Зараз уряд, наскільки я знаю, намагається розмовляти з партнером для того, щоб там деякі ці норми прибрати, щоб не голосувати. І що саме там партнери, вони типу не дуже цього хочуть, і партнери не йдуть на контакт. Але я не знаю, як вони будуть домовлятися з народними депутатами після всього, щоб і ще в кінці взяти і підвищити не підвищити податки, а закріпити ці податки, прибрати ФОПи, підвищити на посилки, що там ще хочуть, на якісь сайти і все таке. Онлайн, OLX, там багато чого. Там те, що дуже непопулярно, але проблема в іншому. Чомусь не пропонується МВФу геть інша історія. Вони ж кажуть про що? Не про те, що зробіть саме це. Вони кажуть, знайдіть компенсаторіку наповненню бюджету. І тут можна, але дуже елементарні речі. Питання таможні. Ні, дивись, в даному моменті вони, наскільки я знаю, вони там про ФОПів взагалі, я подивився, про ФОПів нема такого чітко, там є виправлення ситуації з несплатою податків. Наприклад, велика кількість великих гравців грається в оптимізацію. Це можна вирішити інакше. І можна заборонити це, і, до речі, це регулюється дуже просто. Але чомусь влада не хоче. Наскільки я знаю, є вимога, щоб ФОПи платили ПДВ. Правильно? Ті ФОПи, які працюють в форматі не всіх. Там є історія, коли всі хочуть, щоб це сталося, саме щоб великі мережі, наприклад, як Епіцентр. Не дробилися. Що? Щоб вони не дробилися на ФОПи. Так, а вони це роблять. І оце треба вирішувати. І це можна вирішити, бо рішення є. А хочуть, теж як, одним махом, все зразу. Да навіщо ми будемо розбиратися? Це такий ФОП, це не такий. Дійсно, це проблема. Але це можна зробити. Не хочуть.
Ще один момент, на який треба теж звернути увагу, те, що тут же питання не тільки в МВФ. МВФ каже, от ти правильно сказав, 8 мільярдів. Але МВФ це маркер. Якщо МВФ дасть гроші, дають гроші всі. Не тільки Євросоюз і не тільки МВФ. Це маркер для всіх. Україна сплатоспроможна. Тому у нас така ситуація, що треба щось шукати. Але є гроші на митниці, є новий податок можна ввести на розкіш. Цим не займаються. На дорогі автівки, дорогі квартири, дорогі домівки. І тут дуже цікава історія, як велика кількість депутатів, наприклад, від «Слуги народу», які прийшли голі босі, але стали дуже заможними, будуть голосувати за це. Це той самий випадок, коли бджоли проти меду. Тому дуже цікаво, як це станеться. Але все ж таки, питання в наших партнерах чи питання в перемовниках? І чи вдасться до чогось дійти? Як ти вважаєш? Чи питання в перемовниках? Я не є перемовником і не знайомий з тими, хто веде перемовини. Це Міністерство економіки, я думаю, представники Кабміну. Питання тут головне, що все це вимоги наших партнерів, не саме не партнерів, а МВФ, у якого там, да, не знаю, частка, якщо не помиляюсь, 50% це Сполучені Штати, і потім уже там всі інші. І вони цього, скажімо, вже поставили нам як ультиматум такий, що я знаю, що були там навіть згідно цієї статті, яку Європейська Правда випустила, вона нещодавно там описано всі ці речі, там як депутати будуть за це голосувати. То там є чіткі меседжі того, що вони відмовляються вести будь-які дискусії і кажуть, ні, ви маєте це голосувати. Тепер в уряда головна біль, як це принести і показати і депутатам, які мають за це проголосувати. Тому що всі розуміють, що це там не уряд, що це що це історія іде від наших партнерів. Але, мабуть, це наслідки оцієї політики, що зараз нема чим наповнювати бюджет, і МВФ каже, ну так, от беріть, піднімайте податки тоді.